Доброго ранку, шановні друзі. Ранок на Алтаві триває, і ми продовжуємо вас знайомити в прямому ефірі з учасницями цьогорічного конкурсу «Красуня Полтави». «Красуня Полтави» 2016 року пройде 17 грудня у Будинку культури залізничників. І от ще одна прекрасна дівчина завітала до нашої студії. Це Тетяна Таценко. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо, Таню. Вітаємо в нашій студії. Ми вже анонсували те, що ви до нас сьогодні прийдете, і говорили про те, що ви у минулорічному конкурсі теж брали участь, так? Так, я брала участь. Я стала другою віце-міс. Так. І вирішили... Що змінилося за цей рік, так? І вирішили знову прийняти участь. Так, за цей рік багато чого змінилося. Взагалі, я приїхала до України на місяць раніше, ніж планували. Через те, що зараз проходить такий конкурс, як «Красуня Полтави 2016». Я хотіла прийняти участь в ньому ще раз. Спробувати свої сили. Для чого? Заново. А ну скажіть нам, відкрити секрет. Не хочеться здатися вам самозакоханою, але для свого, знаєте, так, заспокоїти себе, що ось я. Потішити себе, так. Все-таки хочете поборотися за перше місце? Ну, звісно, кожна з нас хоче поборотися так. За перше місце. Ми вас розуміємо, по-жіночому, серйозно. Так, про зміни, які відбулися протягом цього року. Де побували? Де брали участь? В яких проєктах? В яких проєктах? Просто в неймовірно великій кількості проєктів. Де були? Давайте почнемо з того. Де були? Були за кордоном, були в Індії та в Турції, так? Так. Півроку ви провели в цих країнах? 4 місяці я провела в Індії. Це було просто щось неймовірне. Я не знаю, більшість людей не дуже позитивно відзиваються про цю країну, але мені дуже сильно сподобалося. Просто мені дуже цікаво вивчати якусь там нову культуру, якісь нові звичаї. І от саме в Індії я побувала на святі Холі та на їхньому традиційному весіллі. Угу. І для мене це було щось просто феєричне. Не ви були нареченою? Що, чим займалися в Індії? Працювали моделлю. Для кого, для яких видань, можливо, знімалися, чи для яких проєктів? Працювала для великих саме індійських сайтів. Так. Таких як Мінтра. Це одяг? Так, це одяг, здебільшого. Тобто ви рекламували індійські сарі? А не лише сарі, але й так, здебільшого. Як там взагалі сарі, купальники і так далі, це вітається? Купальники в них відкриті не вітаються взагалі. Сарі в них вітаються просто. От в нас ви рідко зустрінете людину у вишиванці, а там кожна друга жінка в сарі. Завжди в національному одязі. Так, або в них є ще одна така традиційна, традиційний одяг, скажімо, це курті. Угу. Це як наша туніка з лосінами. Простіший так. Одяг. На кожен так, такий casual образ. Так. Зрозуміло. Так. Є там якісь, скажімо так, мода на певний тип краси? От що там цінується? Що там настільки незвичайне, що от просто... Українські дівчата! Йдете по вулиці і хочуть сфотографуватися з вами. Так, там просто хочуть сфотографуватися з вами, хочуть сфотографувати вас. Просто кожен реагує, о, біла шкіра. Мені навіть розповідала знайома, що якщо ти поїдеш в Індію і ти дівчина, ти, в тебе є всі шанси стати зіркою Болівуду. Так, так. Так. Розкажіть так. Про це. І навіть якщо ти поїдеш там не зовсім модельної зовнішності і параметрів, то Індія виправить там твої якісь переконання з приводу того, що ти не гарна. Або що модель має бути 90-60-90. Вас запрошували в Болівуд? Запрошували, але на той момент в мене вже не було можливості, тобто не було візи поїхати. Угу. То я повернулася додому. Можливо, в майбутньому. От зараз «Красуня Полтави» №2 у нас попереду. А буде «Індія» №2 і до Болівуду дійдемо? Можливо, спочатку повинна бути сесія №2, а потім вже. А тобто ви були відсутні, а зараз повернулися і треба наздогнати в навчанні, так? А Турція? Що з приводу Турції скажете? В Туреччині умови роботи кращі. Так. Погодні умови теж набагато кращі. Але сама робота якось, от люди там якісь невеселі, знаєте, невідкриті. Угу. Нещирі, мабуть, так? І це не дуже сподобалося. Так, але сама країна, я була в місті Стамбул, мені дуже сподобалося. Я дуже хочу туди повернутися, не лише, щоб працювати, а просто, як на, скажімо, на відпочинок, на екскурсію якусь. Як рідні реагували, коли ви так довго
працювали за кордоном, не було вас вдома, мама переживала? Дуже важко реагували. Взагалі я мала повернутися з Індії через 3 місяці. Але а потім... що подумали і залишились на місяць? Так, бо в мене була віза ще на 1 місяць, і я запитала маму, чи можна залишитись. Вона, ну, хочеш, ти залишайся. І я приїхала, і в аеропорту Бориспіль мама плакала від щастя, що вони побачили. А ви сумували за домівкою? Хотіли швидше повернутися в Україну? Звісно, ви знаєте, от думаєш, Боже, тут все так круто, така гарна погода, там такі гарні люди, ти працюєш. Робота там, є, так. Так, робота є, отримуєш гроші, а потім так, а вдома сім'я, хочеться повернутися якось, ну, тяжіє серце до України. Ну так, тут домівка, тут рідні. А коли ось з'явилася така пропозиція поїхати до Індії, попрацювати моделлю, чи були якісь сумніви і, можливо, страх з приводу цього, чи їхати, чи, можливо, ні? Ні, взагалі сумнівів не було. А, тобто відразу вирішили? Я просто вирішили. Люблю подорожувати, тому що я вже, напевно, я не пам'ятаю, от 12 років вперше я поїхала за кордон зі своєю сестрою, тобто, ну, без мами. Я вважаю, що це ранній вік для того, щоб їхати самою за кордон. Так. Потім я, о 16 років я поїхала зовсім сама, без сестри і без нікого. Я була в Китаї. Угу. Тобто я люблю подорожувати, і для мене неважливо сама, страшно, не страшно. Угу. Що найсмачнішого скуштували за кордоном цього разу? І за якою їжею сумували домашні? Найсмачніше – це, напевно, лічі. Це фрукт такий. Угу. Я навіть не знаю, як описати його смак. А сумувала, звісно, за борщем. Навіть готувала його для борщ. Хлопчика з Бразилії. І як сподобався борщем? А ви знайшли продукти, які так, були знайшла. Необхідні для там не було борща. Томатної пасти і не було буряка звичайного. Угу. То я зробила з помідорів томатну пасту сама і зробила борщ. Для нас немає нічого неможливого. Повернемося до конкурсу, тому що ми з усіма красунями, які приходять до нашої студії, говоримо про те, чим дивувати будуть цього разу дівчата, учасниці конкурсу. Дехто інтригує нас, говорить, я не буду розповідати про конкурс. Так. Що скажете ви, Таня? Дивувати будуть вас неймовірно, тому що в цьому році дівчаток хоч менше, ніж минулого року, 12 нас лише. Але дівчатка всі дуже гарні і всі в собі впевнені так. Молодчинки, їдуть до перемоги. Конкуренція, звісно, є, але не яскраво виражена. Тобто дівчатка намагаються бути такими, як друзями між собою, щось підказати, десь допомогти. Ну, якось так. Намагаються, добре, зрозуміло. Зрозуміло. Таня, де навчаєтесь? Навчаюся я коледжі при Полтавському інституті економіки і права на 3-му курсі на юриста. Будете юристом? Звісно, буду. Вас будуть підтримувати в залі ваші одногрупники, викладачі знають про те, що ви будете брати участь? А вже знають, всі знають і всі будуть підтримувати. В залі вони слідкують за вашою творчістю, так розумію. До речі, як реагували, коли дізналися, що ви поїхали в Індію працювати моделлю? Ну, реакція, це було не вперше, коли я поїхала за кордон, вже будучи в коледжі. То, ну, реакція... Саме працювати, так? Так. Угу. То реакція була, ну, як і минулого разу, ого, за кордон, працювати. Круто. І якось так, так. Що привезли? Якісь сувеніри привезли? Ой, з Індії я привезла традиційний одяг своїй так. мамі та своєму тату. О-о-о. А для сестри в мене є як традиція. З кожної нової країни я привожу їй якусь там сумочку або якийсь рюкзачок. То... Ну, таке наше дівоче. Так. Аксесуари, головні атрибути жіночого гардеробу і жіночої краси. Таня, така цікава, гарна дівчина. Цікаво дізнатися з вашої точки зору, Танюша. Що має бути обов'язково у жінці, у дівчині, щоб її назвали красуни? Має бути впевненість, але не зверхність. От, знаєте, є така тонка межа між впевненістю і зверхністю. І от деякі дівчата на сцені можуть показати зверхність. Тобто перейти цю межу. І от журі, як ніхто інший, може це бачити. Тому от... Варто завжди про так. це пам'ятати. Так, ми зберігати ось цей баланс. Рівновагу. Ми задаємо такі жіночі запитання нашим красуням, так. тему. Що можна знайти у сумці справжньої красуні? Що є у вашій сумці? Без чого красуня неможлива? Красуня неможлива, напевно, без блиску для губ, телефону і грошей.
Мабуть, я погоджуся. Що тут на першому місці? Так, тут я буду з вами солідарна. Взагалі, тема грошей сьогодні актуальна для нашого ефіру, тому навіть і не дивно. Таня навіть мала змогу почути трішки нашої розмови так. з попередньою гостею. Таня, дивлюся на вас, прекрасна, в прекрасній формі, чудово виглядаєте, гарне, розкішне волосся. У вас є свої секрети краси? Ой, звісно, є. В кожної жінки вони є, лише так. секрети. На той вони секрети. Так. Але поділіться з нами. Хоча б тим, чим можна. Взагалі, є один секрет – це спортзал для кожної жінки і дівчини. Щоб завжди залишатися в гарному настрої, потрібно ходити до спортзалу. Це одна дівчина там говорила, що в неї, здається, теж спортзал – це як розряд такий. І надихає, свої емоції, і мотивує. Емоції, так. От просто йдучи до спортзалу, ти виплескуєш всю там негативну, може, позитивну енергію, і ти вдосконалюєш себе. Я, наприклад, після спортзалу почуваю себе дуже гарно, в піднесеному настрої, краще, ніж була до. Навіть незважаючи на те, що ви в спортивному костюмі так. і в кросівках. Так. Це все рівно дає перевагу відчувати себе жіночною і красивою. Так. Тут я також з вами погоджуся. Якому надаєте спорту перевагу? Кросфіт. Кросфіт. Так. Це кругове тренування, якщо не помиляюся, так? І я хочу сказати, ну, не досить жіноче, тому що кросфітом більше займаються чоловіки. Зараз дівчата вже також починають, так. оскільки це силові такі більш заняття. Але чому вибір пав на кросфіт? Тому що це підтримує в гарній формі. І якщо ти там десь набрав зайвого, ти можеш це швидко скинути завдяки кросфіту. Тому що це надзвичайно ефективний вид тренування. Так. І все, якщо ви почали займатися, через 2 місяці, говорить тренер, ви себе не впізнаєте. Так. В хорошому розумінні цього слова. Так. В хорошому розумінні. В хорошому розумінні. Наближаються новорічні свята. Таня, можете зараз передати привіт, кому ви хочете, рідним, близьким, друзям, знайомим. Щось побажати? Передаю привіт всім рідним, близьким, знайомим. Бажаю вам доброго ранку та чудового настрою, адже за вікном неймовірно прекрасна погода. Ви перша, від кого я чую, що сьогодні неймовірно прекрасна погода. Там просто сонячно. А, дуже сонячно. Так, ми ще просто... Ми були на дворі, коли ще було темно і не так сонячно і яскраво. Погоджуся з вами. Хочеться вже вийти на вулицю і насолодитися першими промінням першим такого зимового сонечка. Але поки триває ранок на Алтаві, ми цього робити не будемо. Тані, дякуємо вам за приємне спілкування. Ну і закликаємо, принаймні ви можете закликати зараз голосувати за вас, підтримувати вас. Можете підтримати мене, і не тільки мене, є ще 11 дівчаток. Якщо мене підтримуєте, дякую вам за вашу підтримку. Приходьте до залізнодорожного будинку культури 17 числа о 3-й годині. Дякуємо за запрошення. Дякуємо за приємне спілкування, за те, що прийшли. Успіхів вам у навчанні, усіх інших сферах вашого життя. Радуйте себе та інших і перемоги вам. Дякую. І хай у вас все вийде. Ну і хочеться привітати, до речі, з наступаючими святами. Скоро Новий рік. Вже вирішили, де будете святкувати? Звісно. Вдома, з сім'єю. Це ж... Це прекрасно. За традиції. Це сімейне свято. Всього вам найкращого, Таня. На все Дякую. Добре. Ми нагадаємо, що у нас в гостях була учасниця цьогорічного конкурсу «Красуня Полтави» Тетяна Таценко.